У нас хліб живив один, одні поїли води, ділили, як братими, радість і печаль. І нам за землю цю, за цвіт її свободи, життя віддать не жаль. Українське село Кєвшовата, 130 кілометрів до Києва, 12 до райцентру Тараща. Колись тут було, як у міфічній Анатівці Шолома Лейхема. Українці, євреї, поляки жили разом, працювали разом, бідували разом і тільки лягали у рідний український чорнозем, кожен на своєму цвинтарі. Тепер все змінилося. Декілька років тому тут помер останній єврей. Добігає фіналу майже 400-річна історія місцевої єврейської громади. На згадку про неї не лишилося ані будинків, ані самого цвинтаря, надгробки з якого пішли на будівництво дороги під час нацистської окупації, яка і стала початком такого кінця. Горе, яке принесла Україні та війна, із часом обернулося чималим шматом роботи для скульпторів. У кожному місті, містечку і навіть селі обов'язково мав бути свій присвячений героям-фронтовикам пам'ятник, монумент, обеліск або хоча б меморіальна дошка. Це мало виховувати у тих, хто не воював, готовність жертвувати собою заради країни. У Кєвшоваті теж є свій меморіал слави, збудований на початку 80-х років. Звідти на фронт пішло 640 сельчан, 430 з яких знайшли свій спокій у чужій землі. І у братській могилі, на місці якої з'явився меморіал, лежать тіла 94 полеглих бійців та командирів Червоної армії. Проте є неподалік села і пам'ятник, якого не наказувала ставити партія, над яким не працювали професійні митці. Якби його тут не було, ніхто не спитав би чому. Ззовні це звичайний скромний надгробок, на якому немає червоної зірки чи затверджених гасел. Надпис простий. Жертвам фашизму, єврейської національності, від жителів села Кєвшовати. І все. Але цим сказано так багато. Кєвшоватці на свої гроші доступно відзначили тих, кого втратили. Своїх земляків. Адже євреї споконвіку були тут своїми, без яких і Кєвшовата, і вся Україна вже трохи не та. За даними місцевого дослідника краєзнавця Віктора Сергієнка, перші євреї з'явилися у Кєвшоваті у 20-х роках 17-го століття, коли лояльна до юдеїв польська шляхта активно засвоювала землі на правобережжі Дніпра. У нових поселеннях знайшлося місце і для євреїв-ашкеназів, вихідців із Німеччини, які мали свою, дуже схожу на німецьку мову, їдиш. Євреї співіснували з українцями та поляками мирно. Вони зайняли досить корисну громадні нішу, вели торгівлю, доставляли товари, були вправними цирульниками, шевцями, мотузниками. Такий міжетнічний конгломерат склався в особливі утворення, які українці називали містечком, євреї мовою ідиш – штетл. Українське єврейство було повністю інтегроване у місцеве життя, втім зберігало своє природне – мову,
релігію, звичаї. Вони залишалися в лоні власної релігії, в лоні юдаїзму і в лоні хасидизму, який був народжений на українських землях. Золотим часом для ківшовицьких євреїв став кінець 19 століття. Тоді у містечку жили вже 547 євреїв. Потім ситуація, як і у всій Україні, пішла під уклін. Розпочалася Перша світова війна. Як і їхні односельці, євреї йшли на фронт. Не маючи своєї держави, захищали землю, яку по праву вважали рідною. Опісля завершення світової війни терени України накрили нові хвилі збройного насильства із раптовими змінами влади, кривавими погромами і безжальним знищенням людей заради високих ідей. Серед військових формувань, які міняли один одного у 18-му році, у містечку побували і війська німецького кайзера. Повернемося у 1918 рік, в період першої німецької окупації. То побачимо, що ніяких ексцесів, ніяких каральних дій щодо єврейського населення тоді не було. Настала мирна пора. Чимало ківшовицьких євреїв так і лишилося жити у рідному містечку. І сповна занурилися в усі процеси, якими жило вже радянське українське село. После начала коллективизации 1928-29 годы евреи села объединились в колхоз ДРМС «Правда». Вскоре соседи-украинцы создали свой колхоз. Позднее колхозы объединились и создали в селе Ковшеватое два колхоза – имени Ленина и имени Сталина. Не обійшло ківшовицьку громаду і горе Голодомору. То був терор голодом, один з наймоторошніших і найжахливіших злочинів сталінського режиму проти людей. У списку загиблих від штучного голоду поруч з українськими та польськими є й єврейські імена. Перед війною життя, здавалося, трохи покращилося. Проте хліб насущний давався у поті чола усім ківшовицям. Наши родители были большими тружениками. У отца были золотые руки. Тяжелым трудом кузнеца зарабатывал он хлеб насущный. Мы, дети, с малолетства приучались к труду. Меня отец стал часто привлекать к работе в кузнице. Я раздувал мехами огонь, подносил ему нужные инструменты, заготовки, наносил удары кувалдой по раскаленным кускам железа, удерживаемых клещами отца. Ківшовицькі євреї із радянської влади, яка намагалася створити новий тип людини, яка розуміє тільки суспільний інтерес і не пам'ятає власного коріння, зберігали свою самобутність. Євреї не забували обичаї предків і, по возможності, відмічали єврейські праздники. Колективно пеклась маца, которая розпределялась між єврейськими сім'ями. Стосунки у ківшовиців усіх вірувань були добрими. На початку 30-х років інкримінували красивому інтелігентному вчителеві, якого пам'ятають тільки у вишитій українській сорочці, Бучинському Івану Івановичу, не то зв'язки з петлюрівцями, не то самостійництво. Чи може то було одне й те саме? Мій батько, як свідок обвинуваченого, сказав на суді наївно і простодушно, який же він ворог, коли під час денікінських погромів і лютувань всіляких банд Бучинський у себе вдома переховував єврейські сім'ї, і мою в тому числі, допомагав їм чим тільки міг. Це свідчення підтримали також інші односельці. Схоже, що це було взяти до уваги, і Бучинського відпустили з миром. Хоча згодом його все-таки загребли вже без ніякого суду. Сьогодні у Ківшовиті ще лишилися люди, які пам'ятають, як тоді жилося разом українцям і євреям. Баби і діда було шестеро дітей. Їх не було ні землі, ні, ну, були просто собі люди, як, знаєте, до революції. То, як, о, то мама каже, були такі трудні роки. Що от трудно дідові, а дід у нас був безграмотний, ну він був дуже. Оце дорога в нас ось, у нас шошейна, так? Оце він був там тим, не прораб, а ну, облік вів.
І неграмотний, представляєте? О, то його завжди вважали, то дуже вважали і так далі. І він йшов, каже, іде, мама каже, йде, діді, за ним менший брат мамин плентає і каже, це. Журиться, що нема ж ні хліба. Він каже, Афанас, іди сюди, Афанасій, він був Маркович. Афанасій Маркович, заходь сюди в магазин. Дав йому мішок муки. Будуть, він каже, я не можу, я так не візьму. Бери, бери, я тобі сказав, будуть і колись гроші віддати. Ні, так ні. Вже добре вчилися. Ейка Путієвська, Лея Шепетовська, Куперсміт Гриша. Межибовський Борис, це були всі мої однокласники. Багато-багато. Півкласа було євреїв. Але ми не розуміли, що це євреї. Ми заходили до них, у них кучки то були. Ми заходили їсти до них, вони нас угощали якимось хлібом, сухарами і чаєм. Не було ворожнечі і у Таращі, де перед війною жило майже 1200 євреїв. За століття спільного життя два народи знайшли порозуміння і не мали протиріч, які б робили неможливим таке співіснування у подальшому. Українці чудово розуміли проблеми та бажання своїх сусідів-євреїв. На жаль, вже пішов від нас Богдан Ступка, якого всі називали головним українським євреєм. Українська людина мала відобразити єврея молодшого. І вона вдало це зробила. Література знавці оцінили, що українець Ступка відобразив оту душу українського єврея. Коли Україна переживала Голодомор, у Німеччині до влади прийшов Гітлер. Йому дісталася країна, яка після поразки у Першій світовій війні, політичної нестабільності та низки потужних криз в економіці перебувала у жалюгідному стані. Фюрер шукав шлях до згуртування нації і вирішив, що найкраще цьому сприятиме образ винного в усьому ворога. На цю роль, на свою біду були призначені євреї. У них там мировий заговор проти Германії, і тому Германія і потерпіла неудачу в Першій мировій війні. Ну там, в принципі, для всіх основних проблем там це сводилось тому, що как-то євреї в этом виноваті. Така політика поєднувалася із реальним вирішенням соціальних проблем, здоланням безробіття, з успіхами у зовнішній політиці. Тому мимоволі у більшості німців виникла довіра до всього, що проголошує фюрер, яку б нісенітницю не несла його пропаганда. Где евреи создали как бы западное общество, демократия – это создание евреев, капитализм – это создание евреев, банковские дела – это создание евреев, мировая экономика – это все евреи создали. Но с другой стороны, евреи – это была низшая раса. То есть это очень такой противоречивый тоже, как-то нелогичный тоже антисемитизм. Напередодні війни радянська пропаганда займала надто обережну позицію щодо подій у Німеччині, яку можна було б розгорнути в обидва боки. Або Гітлер – вірний союзник СРСР, або лютіший ворог. Тому його антисемітські плани радянським євреям ніхто не доводив. Євреїв, що мешкали в сільській місцевості, була така думка, що німці – це культурна нація, у німців і євреїв, що говорили на їдиш, майже спільна мова. Їдиш – це, як відомо, ренський діалект німецької мови, схожа мова була. Вони вважали, що німці – це дійсно культурна нація, і від неї не треба очікувати чогось жахливого. Війна докотилася до Таращі вже за місяць від свого початку. 22 липня 41-го року сюди вже увійшли німецькі війська. Почалася окупація. А згодом із Сквири, де дислокувалася Айнзацгрупа, прибув загін
каральний, який зігнав всіх євреїв у гетто, яке розташовувалося на місці теперішнього агротехнічного коледжу. І цей табір був огороджений колючим дротом. Всі євреї мусили носити на рукаві білу пов'язку із зіркою Давида. І населення чоловіче, це чоловіки від 16 до 60 років, мусили відбувати різні роботи. Гадалося, що цим все й обмежиться. У гіршому разі вигадають нову смугу осілості та змусять переселитися до іншого місця. Місцеве українське населення з великим співчуттям ставилося до своїх земляків-євреїв. Вони передавали в гетто продукти харчування. Тоді ще у мешканців гетто зберігалися якісь цінності, золото і таке інше. Вони обмінювали на продукти. Але коли цим запасом вже прийшов кінець, то українці все одно допомагали, передавали за колючий дріт, хто що міг. Дітям вдавалося проникати у місто. Вони збирали, що могли з продуктів, обмінювали те, що лишилося з одягу. Такі напружені будні тривали у серпні-вересні 41-го року, до того часу, коли в один з днів це гетто було оточено німцями і першу чергу людей повели на розстріл. Цей яр, в який ми зараз спустилися, по периметру був оточений автоматниками, німцями, поліцією. І їх швидко зігнали на дно цього яру. І на цій галявині, біля якої ми зараз знаходимося, всіх нещасних посадили на землю. Вони вже розуміли, куди їх привели, тому що до цього ще були якісь ілюзії, що, можливо, їх кудись переселяють. І тут вони зрозуміли, що їх будуть вбивати. І над цим яром почулося такий плач, такий стогін, таке голосіння моторошне. Це кричали, плакали ці люди. Тут були жінки, літні люди, діти. В основному чоловіків вже тут було мало. Звідси їх по двоє, по троє, по декілька вели за ріг яру. Зараз ми туди спустимося. І там за рогом на галявині їх роздягали повністю і вели до ями. Мій батько Різниченко Арон Неумович, який у 39-му році був мобілізований до лав Червоної армії, він приймав участь у Фінській війні, а потім перебував на фронті Великої Вітчизняної війни. Уся його родина, батьки, 12-річна сестра Доня, загинула у Таращанському ярі, а в Бабиному ярі у Києві загинула старша сестра Геня з донькою, якій виповнився один рік. Тобто він повернувся у Таращу, до його чекав пустий батьківський дім і братська могила у яру. А по лінії моєї матусі, я знаю, що вони, їх прізвище було Рейзман, згинув мій прадід Фройм Мойше, розповідали, що німці тягли його за бороду. Його жінка, моя прабабуся, не пам'ятаю, на жаль, як її звуть, і численні доньки, тітки, бабусі з малолітніми дітьми, теж вони всі там у цьому ярі. На початку серпня 41-го року підрозділом дивізії СС «Вікінг» було розстріляно кілька сотень таращанських євреїв. У вересні силами Айнзацкоманди 5 зі складу Айнзацгрупи С проведено ще одну акцію. Остання розправа відбулася у місті у листопаді 41-го року. Місто було остаточно очищено від євреїв. У сусідній Ківшоваті все трапилося в один день – 15 серпня 41-го року. Усіх євреїв, хто лишився у селі, зібрали та повели на страту до яру. Свідки часто згадують про ворушіння землі, якою нацисти поспіхом прикрили сліди своїх злочинів. Наче не хотів щедрий чорнозем приймати тих, хто ще мав жити і радіти сонцю. Наче кричав чорнозем, вторячи болю невинних. Але цей крик кати не почули. Тут була могила
отам, де резиденція була, могила, скидали їх туди прямо. Ми пішли подивитися, їх кидали отак, то ноги догори. Ох, страхіття було. Я знаю те, що тут жили Заманський Міша і Заманська Роза, брат і сестра, аж на низу коло ставка там. Такі хороші були, їх убили німці. Потім оці Путієвську Етлю, потім Шепетовську Лею, Таню, багатьох-багатьох. А один тікав, аж до нас сюди прибіг, у нас убили тут, у дворі. Багато побили, ох. Як зайшли німці, тоді вони дуже над євреями знущалися. Тут було виоране поле у нас, і вони їх гонили з кірками. Вони били, були такі грудки великі, вони били ті грудки. Днів три вони ходили сюди бити ті грудки. А тоді, перегодя, їх розстрілювали. Як перейшли вони стрільбою, то тоді усе ми бігали дивитися. То ще ворушилася земля. Стільки вони туди набили, Малих і великих, і живих над проволлям. А тоді загорнули, то ворушилася днів три земля. Ворушилась. Я пам'ятаю оцю дівчинку єврейку, що вона з нами дружила. Знаєте, її наче, ну, вона прийшла в лікарню, її оділи, як санітарку вона вбігла. І так ніхто не знав, а тоді хтось таки видав. І її теж розстріляли. Розстрілювали місцевих євреїв есесівці з підрозділу «Оперативна команда 5». Командиром команди був оберфюрер СС Шульц, а безпосереднім керівником розстрілів в Таращанському районі був оберштурмфюрер СС Юнг. Останнім з розстріляних євреїв був Піня Каган, який кілька місяців ховався в скиртах і погребах, але був вистежений місцевим поліцаєм і виданий німцям. Документальних даних про імена загиблих євреїв не знайдено. Вчителями та учнями Ківшовецької середньої школи завдяки опитуванню жителів Ківшовати складено список, де наведено 57 прізвищ. Вірогідно, що деякі з них повторюються. Деякі загиблі мали по кілька імен. У нас було під час Великої Вітчизняної війни розстріляно десь, ну, точних таких даних нема, але говорять, значить, около 100 чоловік єврейського населення. Від знищення не рятувало ніщо. Сам факт належності до єврейського народу уже був смертним вироком. Рівно, як і спроба допомогти. Жінка була. Та мала маленьку дитину. Яких вели розстрілювати, то вона просилася, що вона за руським була. А вона наша була, а за руським була. Вона ярайка, а за руським це Маніна кошка. І вони соромно розстріляли. Невідомо, де був чоловік цієї жінки. Швидше за все на фронті. Чоловік же ківшовацького лікаря Фаїни Гришко Василь Данилін пройшов з нею цей шлях до кінця. Вони приїхали вдвох. Його був син ще. От. Ну, син сюди не приїжджав. А він був хороший врач, дуже хороший, як хірург і все. От. А вона акушер-гінеколог. Коли почалася війна, Фаїні Соломоновні пропонували евакуюватися. Василю Івановичу влада наказала лишатися. З наближенням фронту досвідчений хірург дорожчий за золото. Жінка чоловіка не покинула. Так і дочекалися вступу у село німців. Тут у нас робив чоловік знайомий, ну, завхозом раніше ще робив. То він його забрав до себе, до хати. Його, Даніліна і жінку. Аж туди, де школа була, та стара. Там він жив і туди його забрали, щоб він там був, як німці були. А тоді хтось, ну, виказали і казали, що їх вели сюди вулицею обох,
і їх поховали оце, де построєна перша хата. Процес знищення євреїв на території України мав свої особливості. Євреїв в Західній Європі депортували до таборів смерті в Польщі. Це правда. Євреїв в Голландії, Франції, євреїв в Бельгії дожили до 43-44 років, коли євреїв в Україні вже не було. Завдання знищення євреїв на Східному фронті покладалося на спеціальні підрозділи Айнзацгрупи. На теренах України діяло дві Айнзацгрупи. Айнзацгрупа С і Д. Айнзацгрупа С пройшла від Львова через Кам'янець, через Вінницю, через Київ, у Харків. В Айнзацгрупі С було 1200 людей. То були СС. Керівник цієї Айнзацгрупи був доктор філософії з двома вищими дипломами. Приклад жахливий, досі ще не осягнений. Це Отто Олінду, полковник СС, керівник групи Д, який вбивав євреїв в Херсоні, Миколаєві, Сімферополі, на теренах Південної України. Він був на Нюрнберзькому процесі засуджений і повішений. Його питали, що ви зробили? І той Отто Оліндорф відповідав. Наша група виконала наказ Берліну, ми 90 тисяч людей знищили. Йому казали, ви маєте на увазі, ви знищували дітей? Рік який, самий молодший. Тиждень-два тижні, самий старший 90-го, він каже, ми знищували євреїв. Йому кажуть на нього, ви знищували жінок і дітей. Він каже, був наказ, ми знищували елементи ворожі Третьому рейху. У 1946 році у Києві відбувся відомий процес. Там було засуджено 12 німецьких військових і страчено було в Києві. В цьому ж році. Серед них був один із тих карателів, який вбивав мирне населення тут в Тараші. Це був Ізенман. Він також був страчений після цього судового процесу. Із протоколу судового засідання у 1946 році в Києві. Председательствуючий. Товариш прокурор, у вас є питання к підсудимому Ізенману? Прокурор Чепцов. Да, є. Ви добровольно поступили в німецьку армію? Підсудимий. Да, я добровольно поступив в СС в 1939 году. До этого я учился в спеціальній школі і був членом організації «Гітлерівська молодежь» і «Гітлерівське юношество». Прокурор. Чому вас обучали? Підсудимий. Преподавали програму партії, различные устави партії, расовий вопрос, вопроси єврейські, колоніальні і ще некоторые другие. Подчеркивали то, что значение немецкого народа как северной расы очень велико. Об еврейской расе говорили следующее. Евреи – это паразиты на теле всех народов. Их нельзя уговорить ни в чем. Их только можно уничтожить. Под влиянием вербовки я поступил в войска СС. Я прибыл на территорию Советского Союза в первые же дни войны с дивизией «Викинг». Имел звание ефрейтора. Прокурор. Какие задачи выполняла эта дивизия? Подсудимый. Она принимала участие в обысках, кроме того, расстреливала евреев. Насколько я помню, я лично принимал участие в расстрелах в Бердичеве, Львове, Таращі. На момент скоєння злочинів Гансу Ізенману було лише 19. Він особисто розстріляв 300 мирних людей. У подальшому один з 12 нюрнберзьких процесів було призначено злочином Айнзацгруп. За вироком було страчено 13 керівників цих каральних підрозділів. Бойові офіцери Вермахту не завжди були у захваті від обов'язкової співпраці з тиловими катами. Траплялися випадки, коли фронтовики намагалися уникнути участі у розправах над мирним населенням. До нас дійшов конфлікт між керівником Айнзацгрупи 4А штандартенфюрером СС Паулем Блобелем і начальником штабу 295-ї дивізії підполковником Гельмутом Гроскуртом. Армієць вступився за 90 єврейських дітей, які у нелюдських умовах чекали смерті у Білій церкві. Попри загрози Блобеля поскаржитися на несвідомого підполковника самому Гімлеру, Гроскурт своїм рішенням відклав розстріл і звернувся із рапортом до командувача 6-ї армії генерал-фельдмаршала фон Райхенау.
Врятувати дітей не вдалося. Командувач наказав завершити розпочати. І підрозділи місцевої поліції виконали наказ. Після цього Гроскорт написав у листі дружині: «Ми не можемо перемогти у цій війні, і нам не повинні дозволити у ній перемогти». Були дійсно окремі випадки, коли солдати і навіть есесівці відмовлялись приймати участь в акціях уничтоження. Ну, їх просто переводили тоді в інші частини. В оккупированных районах немцы наказывают и убивают за малейшую провинность, за хранение кинжала или никуда не годного револьвера, которым играли дети, за дерзкое слово, сорвавшееся с языка, за попытку погасить собственный дом, подожженный фашистом, за отказ ехать в Германию на каторжную работу, за глоток воды, поданной партизану. За все это лишают жизни тысячи заложников, расстреливают каждого прохожего, не поклонившегося немецкому офицеру. Но евреев фашисты уничтожают только за то, что они евреи. Для нацистов не мало значения, какие перед ними евреи. Світські чи релігійні, представники влади, інтелігенти чи прості трударі, багаті чи бідні. Усі люди із частинкою єврейської крові мали зникнути без сліду у безвісних могилах. Тому в умовах тотального знищення кожен вцілілий на окупованій українській території єврей – це було справжнє диво, до якого неодмінно долучалися люди інших національностей, зокрема українці. Сьогодні в списку Яд Вашем, ви знаєте, меморіал в Єрусалимі, який зберігає пам'ять про долю євреїв з усіх країн Європи, Україна посідає четверте місце, тобто надто високе місце після Польщі, Франції, Голландії за кількістю праведних. Сьогодні це близько 3000 людей. Було досить багато випадків, коли українські селяни рятували життя євреїв-сусідів і в Тараші, і в Євшаваті, і переодягали єврейських дітей у вишиванки. Показовою є доля таращанця Семена Самуїла – селітреника. Ось що написали про нього у місцевій газеті. Самілко пише листа. Його батька, досвідченого викладача математики Таращанської школи номер 1, вбили гітлерівці. Така ж доля спіткала матір і двох сестричок малят. Десятирічний Самілко утік, довго блукав, не маючи ніякого притулку, боячись де-небудь зупинитися. Всюди його переслідувала кривава примара вбивць його батька і матері. Проходили тривожні, повні небезпеки дні і ночі, чорною галиччю каркаючи над головою хлопчика. Але йому судилося жити. Жити, щоб помститися ворогам за смерть батьків і сестричок. За все. Все. І коли червоне військо звільнило Корсунь і села, Самілко негайно рушив до Таращі. Тут він відшукав потаємну схованку, дістав 20 золотих карбованців, які сховав перед втечею, і пішов до банку. «Прийміть, це на танкову колону», – сказав він працівникові банку. У своєму інтерв'ю у рамках проєкту Стівена Спілберга «Ті, що пережили Шоа», через понад півстоліття після цих подій Семен Михайлович докладно розповів, де і як він знайшов порятунок. Його приймали сільські українські родини. Тут він працював, як всі, жив, як всі, їв, як всі. Люди розуміли, кого вони приймають і на що наражаються, і все ж подавали свою допомогу. Хлопець вижив. Надто багато жахливого явила світу та війна. Втім, не потрібно ототожнювати скажений нацизм, який долали усім світом, і німецький народ. Дійсно, багатьом тоді затьмарили очі божевільні ідеї. Але траплялися й випадки, коли люди у ворожій людству формі робили і по-справжньому благородні вчинки. Зокрема, і по відношенню до українських євреїв. І ось розповів мені директор єврейської школи Харків, Григорій Шохіт, він живив, йому розповіла мати дуже цікаву історію. Їй було років 17-18, вона теж, я не пам'ятаю, в якому місті, рятувалася в українській родині. А потім стали на поштовних двоє молодих
зв'язків, це будемо казати, вони з катушками цими ходили. І вони побачили, що вони, значить, з пренебреженням к їді ставить, так вона сказала. Ну, їдять консерви, залишать банці, залишають, огурець залишили там, шматок хліба не з'їли, цукер якийсь залишили все. Ну, каже, ми з'їдали все це, я ховалася, ми з'їдали. А потім один раз вони прийшли з двома торбинами такими, і кажу, значить, хазяйці українці, от ми жили, вам спасибі за те, що нас приймали нормально, це вам, значить, подарунок, харчі. А цю торбу віддати тій дівчині, яку виховали там. Гірше за окупантів-чужинців, українці ненавиділи своїх земляків-поліцаїв. І часто це дійсно були зрадники-пристосуванці, які поводилися гірше за нацистів. Але повне узагальнення неможливе і тут. Про один із наочних прикладів розповідає Леонід Серебряков, коли описує, як вирвався із табору для полонених і, діставшись нарешті свого села, завітав до знайомої родини українців. Заходжу в хату і остовпів. На видному місці висить поліцейський мундир з гвинтівкою. Тітка Федора впізнала мене відразу. Замість привітання чомусь запитую: «У вас що, поліцай квартирує?» «Та ні, то мундир мого Васі. Тільки не хвилюйся, то так треба». Чому так треба, розпитати не встиг, бо в хату, випускаючи морозної пари, зайшов сам Василь. Якщо коротко, то вони мене викупали, дали нову білизну, дали на дорогу паляницю, шмат м'яса і ще чогось різдвяного. Увечері поліцай Василь Хомич-Лінник повів мене під ружжом, аби ніхто не зацапав, через село, щоб міг подивитися на мою хату, бодай здалека, вивів трохи лівіше хутора Маковецького. Тут обнялися і розпрощалися. По дорозі я дізнався від Василя, що мого батька розстріляли в Білій церкві, а матір, сестру і 10-річного брата в Таращі. Уже через декілька днів після звільнення села від окупантів колишній поліцай героїчно загинув як червоноармієць та був нагороджений посмертно. Спільне горе від втрат та боротьба проти нацизму згуртували українців та євреїв. Вспоминая об участии моих земляков-евреев в войне, я ни в коем случае не отделяю от них дорогих земляков-украинцев, с которыми меня связывает тесная дружба в течение всей нашей жизни в местечке. Я не забываю о тяжелых потерях в войне, которые понесли мои земляки-украинцы. Евреи, как народ, в черговый раз выстояли. Але дещо важливе було втрачене безповоротно. Припинила своє існування неповторна культура їдиш. Головне, не тільки були вбиті люди, був знищений пласт культури, яка досі не існує. То була на мові їдиш. Культура на цій мові освічувалася в коханні. На цій мові люди писали вірші. Зараз ми розмовляємо як про мертву латинь. Помер їдиш. Нещодавно померли останні письменники, які писали на мові їдиш. А місяця два тому останній вчитель, який вчив мові їдиш. Культуру їдиш і життя їдиш, цей світ єврейських містечок, він зруйнований вщент. І відтворити, на жаль, його вже неможливо. Коли настав мир, до Ківшовати повернулося декілька єврейських сімей. Але відновити колишнє життя не вдалося. В настоящее время евреев в Ковшеватом больше нет. Уцелевшие после катастрофы евреи ушли из жизни. А более молодые, которых осталось очень мало, переехали жить в другие города и страны. По предварительным неуточненным данным, евреев, проживающих за пределами села Ковшеватое в разных странах, осталось около 15 семей, из которых в Израиле 8, в США 2, в Україні – 3, в Росії – 1. Ті самі процеси відбувалися і в Таращі, та й по всій Україні. Був потерян огромний пласт, причому пласт історичний, глибокий, тому що здесь єврейське населення жило, ну, по крайней мере, лет 500, да, 600. Со своим набором умений, со своими связями,
со своим видением, которое отличалось от видения других этнических групп и религиозных групп. И все вместе это работало на регион. То есть, когда мой прадед приехал в Одессу и основал там мельницу, эта мельница работала не только на моего прадеда, она играла какую-то экономическую роль. Когда мой дед обучался медицине в Швейцарии и в Италии, вернулся в Крым, приехал в Крым, он же лечил не только евреев, он всех лечил. Да? И вот это вот было потеряно. В початку війни на теренах українських історичних землях було 2,5 мільйона євреїв. Єврейське обличчя – то була складова української культури. Єврейський профіль поряд з профілем інших культур був рідний. Тому що більше тисячі років мешкати на цих теренах не можна бути гостями. Коли на цвинтарях десятки поколінь лежали, євреї не гості в Україні, євреї – українці. Ми українські євреї. Хочете, вважаєте нас євреями українського походження, хочете, вважаєте нас українцями єврейського походження. За даними перепису населення в Україні станом на 2001 рік, проживало трохи більше 103 тисяч євреїв. Чисельність єврейської громади на території України знизилася за 60 років у 25 разів. На згадку ж про величезний пласт багатовікового життя у містечках лишаються лише пам'ятники на старіючих кладовищах. Важливо, що частина українських євреїв сьогодні благополучно живе там, де колись планувалася їхня загибель – у Німеччині. Після здолання нацизму у цій країні зроблено все можливе, щоб повернутися до справжніх загальнолюдських цінностей. В 50-ті роки Конрад Аденауер, ім'я якого наш фонд носить, він, як канцлер Германії тоді, взяв на себе, тобто Германія взяла на себе відповідальність за преступлення перед євреями і теж фінансову компенсацію. Это было еще в 50-е годы. А после этого и массивно 70-е годы, когда еще появился так одноименный фильм «Холокост» американский, эта тема проникла в школы. И я еще хорошо помню, потому что я в 70-е годы училась в школе, что в истории это был, вот, эта тема была... очень важное. На протяжении месяцев мы изучали Холокост, и до сих пор это является как бы главной частью предмета истории в старших классах. Однозначно, висновки із Голокосту корисно зробити не лише німцям. Суспільство погодилося, що групу людей виокремлюють за етнічною ознакою, і суспільство стало переслідувати цих людей. Це є причина Голокосту, коли суспільство не протистояло владі. Уроки, які дав світу нацизм, не повинні забуватися ніколи. Щоб такого не трапилося у майбутньому, ми всі повинні почути крик чорнозему і пам'ятати про нього завжди. Еса гейнай гель хехарим, меагин яво езри. Езри, езри, адонай. Помінімо жертв катастрофи. 6 мільйонів сестер і братів наших, отруєних в душогубках, спалених заживо в печах крематорії, цілим громадам. Але навіть у хвилини жахливих страждань, перед лицем неминучої смерті від руки безжалісних убивць, не щадивших ні чоловіків, ні жінок, ні старих, ні дітей, навіть тоді не відмовилися вони від віри, не втратили надії на кінцеве торжество добра над злом, правди над брехнею, свободи над поневоленням людини. Люблячи один одного, при житті вони в смерті виявилися нерозлучними.
Нехай зостануться вони вічно з Господом. Так упокояться вони з миром, де б не перебували їхні останки. Адонай шмор цетха увоеха меата веа.